Незважаючи на те, що з кожним місяцем відсоток самозабезпечення власними коштами Пенсійного фонду України в області зменшується, у першому півріччі не було жодної затримки з виплати пенсії. З початку 2015-го на Полтавщині на це витратили 4,5 мільярда гривень. Третина коштів – це субвенція з держбюджету. Сьогодні така ситуація в Полтавській області, що фактично, скільки ми виплачуємо пенсіонерам, стільки отримують заробітні плати. Тобто на кожного, грубо говоря, робочого один пенсіонер. Тут треба з спільними зусиллями змінити цю ситуацію, зробити так, щоб наша прекрасна Полтавська область розвивалася і крепла. Тоді буде менше проблем і у пенсіонерів, і взагалі у всіх. Підприємства Полтавщини заборгували понад 100 мільйонів гривень пенсійних внесків. Левова частка, а саме близько 80% боржників – це фірми-банкрути. Тут політика дуже жорстка, я ніяких компромісів тут не приймаю. Я вважаю, що всі борги, які має на сьогодні пенсійний фонд зі сторони підприємців, це преступлення підприємців. І не бачу тут ніяких об'єктивних реальностей. Чисто суб'єктивний підхід. Тому що я розбирався детально, 25 регіонів ми посетили. Я лично зустрічався з багатьма людьми і бачив, і як чоловік, який працював на різних рівнях влади і до цього займаючися бізнесом, прекрасно розумію можливості кожного підприємця і як це можна уйти від подобних речей. Фахівці Пенсійного фонду України в області розробили спеціальну програму щодо збільшення власного бюджету за рахунок обласної скарбниці. Розробили програму, це допомоги пенсионному фонду со стороны областного бюджета. Что это? Это первая программа, которую мы пытаемся сейчас реализовать на территории Украины. Пока такого прецедента не было. Мы хотим сделать совершенно новый уровень организации работы пенсионного фонда, соответствующим образом, чтобы пенсионеры, приходя к нам, получали максимум удовлетворения своих потребностей с минимальными затратами времени. Это совершенно другая идеология. Тут мы имеем понимание и поддержку со стороны наших депутатов, но не совсем правильно нас воспринимают, в частности, департамент финансов областной державной администрации. Почему? Потому что, ну, знаете, закон не всегда позволяет нам сделать то, что мы хотим, но я считаю, что мы можем это найти выход и сделать это в наиболее приемлемом варианте. А підтримки Пенсійний фонд нині потребує як ніколи. Розмір пенсії з початку року майже не змінився. І якщо зросте, то тільки в грудні.